Окупанти намагаються закріпитись на південно-бузькому напрямку. За даними Генерального штабу, росіяни укріплюють свої позиції, поповнюють запаси техніки, боєприпасів, зброї та пального. Також проводять розвідку з безпілотників. Зазначається, що ворог активний на півдні та сході України та не полишає спроб захопити Попасну та Рубіжне. На Донецькому і Таврійському напрямках основні зусилля ворог зосереджує на спробах захоплення населених пунктів Попасна і Рубіжне. Успіху немає. Так, на території Донецької та Луганської областей за минулу добу відбито 8 атак ворога, знищено 4 танки, 6 бронетранспортерів, 4 бойових машини піхоти, а також 1 артилерійську систему. Росіяни марно намагаються назбирати солдатів на Північному Кавказі. Там ніяк не вдається виконати плани мобілізації. А усе через те, що серед жителів регіону бракує бажаючих воювати проти України. У зв'язку з критичною ситуацією, що склалася з комплектуванням особовим складом бойових підрозділів, командування Збройних сил Російської Федерації планує почати новий процес мобілізації на національному рівні. За задумом, мобілізація з метою її приховування буде проводитись паралельно з плановим призовом на військову службу.